На Дніпропетровщині у Нікопольській громаді внаслідок ворожих ракетних обстрілів постраждала 10-річна дівчинка. Загрози її життю немає. Російська армія всю ніч атакувала область ракетами. Окрім Нікопольського району, вибухнуло ще у Дніпровському та Криворізькому. Двома ракетами окупанти поцілили у фермерське господарство в одному із сіл неподалік Дніпра. Прилетіло на відстані 300 метрів від житлових будинків. Місцеві кажуть, дивом нікого не зачепило, бо уламки ракет розлетілися на кілька вулиць. Бахнуло так, що все, що я тут з кроваті не впав. Я сидів на кроваті. Там що, все дрожало. Світ пропав. Цю ніч 75-річний пан Михайло не забуде ніколи. Його хата на найближчій від місця вибуху вулиці. Каже, був у будинку з онукою та донькою. Збирався спати. Аж раптом сирена і за кілька хвилин над дахом щось зі свистом пролетіло. В 11 часов ночі прильот першої ракети. І взрив. Страшний взрив був. Ну, коротше, я оглох. У мене до сих пор шум в ушах, болить голова. Ну, не знаю, чи контузило мене, чи що. Тому що окно було приоткрито на проветрювання. За 5 хвилин стався вже другий вибух. Свист страшенний. Скрежет. Натерпілася цієї ночі 46-річна Ольга Борисова. Жінка 4 місяці тому переїхала у це село на Дніпропетровщину з Авдіївки. Каже, вдома було страшно. І тут тепер теж. Вчора було дуже страшно. Чула, як підлітала ця ракета, бачила у вікно, коротше, зарєва. Ну, а потім сильний взрив. Я перелякалася, впала на пол. Потім другий взрив, ще сильніше, і посипались і стекла, і все. Ну, вже думала, що і третя істерика почалась у мене. У селі Ольгу прихистили місцеві мешканці. Тепер разом і прибирають уламки скла та шиферу. Обично я виходжу сюди, розмовляю по телефону тут, там на кріселка сажусь. Ну, якось так уберегло, що а так би і стіклами посікло. Слава Богу, були, знаходилися в хаті. Росіяни поцілили по місцевому агрокомплексу. Після прильотів лишилися 2 вирви і уламки ракет, які люди збирали і на сусідніх вулицях. Це дуже багато уламків. Вони розлетілись на метрів на 300, на 400, мабуть. Якщо б були на вулиці, то було б, ну, негарно. А він гострий, так? От? Да, вони всі гострі такі. Везде, везде. На 2 вулиці вниз там збирали. Після прильотів одразу загорілися 2 сховища із сіном. Пожежу рятувальники локалізували, та сіно й досі догорає. Постраждалих у цьому селі немає. Та 75-річний пан Михайло на інвалідному візку каже, після такого, якби міг, то пішов би воювати з росіянами. Мать у мене білоруська, сама з Білорусі. Отець чистокровний русський. Ну, факт тот, що я ненавижу їх, гадов, бля. Убивав би. Та ви маєте на увазі кого? Да, от цих от русських. Убивав. Було б здоров'я, я би пішов воювати. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.